Ангеліна Регіці із самого народження бореться за власне життя. Дівчинка хворіє на ДЦП, але понад 2 роки тому лікарі поставили новий, не менш страшний діагноз – пухлина. Все життя ми боролися за здоров'я Ангеліни. Ми лікували 16 років ДЦП. Але нещодавно, 2 роки тому, ми зустріли нову проблему. У нас є в голові пухлина, яку не можна оперувати. Пухлина знаходиться у головному мозку – мостку. З кожним днем через пухлину стан дівчинки стрімко погіршується. Я її носила, возила її в Виноградово на масажі у 2 ручку, скільки їй було. Водила мій масаж, і там робили. Ну, помагало їм, помаленьку вона ходила. А бо як все вже пухлинку виявили врачі, та досить тяжко їй стало. Через ризики в Україні лікарі відмовилися проводити хірургічне втручання та хіміотерапію. Ми проходили обстеження в Ужгороді, в Києві. І нам просто відмовили, не можна ні лікувати, ні операцію робити. Хіміотерапію також не можна капати, бо вони не знають, що капати іменно. Сказали нам так, якщо ми можемо взяти на аналіз, або що дитина може померти, або паралізувати, і ми не можемо так ризикувати, і від нас просто відмовилися. Лікарі нам просто сказали, що ми можемо просто обслідувати раз на рік, проходити МРТ, робити аналіз і контролювати, що як буде розвиватися дана ситуація. Щоб вилікувати Ангеліну, родина дівчини почала шукати нові можливості лікування за кордоном. В Україні лікування неможливе. Я попробувала з дочкою звернутися за кордон в Австрію. Я надіслала за кордон наші МРТ, наші висновки від лікарів з Ужгорода. З Австрії мені сказали, що вони готові нас прийняти на обстеження. Ну, позаяк лікування, обстеження. Щоб пройти повне обстеження за кордоном, родині дівчини потрібно зібрати близько 150 тисяч гривень. Ми звернулися у фонд благодійності Виноградів, нас поширили у Фейсбук, Інстаграм. Я дуже хочу подякувати всім небайдужим людям, які допомагають моїй сім'ї. Я звертаюся до жителів Закарпаття, щоб завершити збір на обстеження Ангеліни. Позаяк я дуже дякую всім, хто допомагає нам в цю скрутну хвилину. Перевести кошти на лікування Ангеліни Регіці та підтримати її родину у цій скрутній ситуації може кожен небайдужий. Адже об'єднавшись, ми можемо подарувати юній дівчині шанс на життя.